Привіт! Хочете скуштувати такі манти? З пилу, як кажуть, із жару. Ще тільки-тільки зняла. Як я її готувала? А ви подивіться відео. Готуємо тісто. Я взяла грамів 200 борошна. Одне яйце вибиваю сюди. Присолимо. І це все перемішую. Можна тісто заварювати кип'ятком. Я додам холодної води. 100 мл поки що. І вимішуємо таке тугеньке тісто, як для пельменів. Ось у нас залишився фарш із чебуреків. І ми приготуємо манти. Але сьогодні я хочу зробити не такі малесенькі, як завжди, а такі, щоб два з'їв і наївся. Я вам все покажу. Мені трішки незручно, тому що в мене дуже стіл високий, тому я весь час вимішую тісто на столі. Дивіться, яке тістечко гарнесеньке, м'якесеньке. Все, в плівочку його лишимо. Хай воно трішки полеже, хвилин 30. Отак. Я дістала фарш з морозилки, він розморозився. Зараз беру одну картоплину таку, середню, і нарізаю дрібним кубиком. Але величина кубика залежить від того, який у вас сорт картоплі. У мене дуже-дуже вона швидко розварюється, тому отаким кубиком нарізаю і додаю до фаршу. Ви можете взяти сюди гарбуза, але в мене вже його немає. Картоплю нарізала, і зараз я нарізаю кінза дрібненько. Ви можете не додавати, ви можете зелень, яку ви полюбляєте, але я дуже люблю кінзу, тому додам сюди. Дрібненько. Відчуваєте, так? Все. У мене фарш був посолений, він у мене... Зараз я скуштую і подивлюся, чого мені потрібно додати сюди. Цибуля нарізана дрібно або перебита через подрібнювач. Я брала свинину таку жирненьку. Це фарш із чебуреків. Я готувала чебуреки. Якщо хочете, можете додати більше картоплі. Це, знаєте, скільки у кого є м'яса. Відразу взяла з пароварки. Ви можете кожен змащувати олійкою, а я просто отак побризкаю. Так, все. Починаємо розкатувати тісто. Поділю його на 4 частини. Дивіться, яке гарненьке тісто. Припиляємо борошном і тоненько розкачуємо. Викладаю. Я зараз розрізаю навпіл тісто. Отак. І тепер цією стороною отак закриваю. І тепер трішки змащу тут масличком. Масло розтоплене. І звертаю отак квіточкою. Отак. Дивіться, як гарно. У нас тут закрите. У нас сок не буде витікати. І оце прямо так, дивіться, ставлю на мантоварку. Так, все, продовжую далі. Ось як це виглядає. Продовжую, розкатую і так само роблю. Що в нас вийшло, і те, що в мене тут залишилось, дивіться, і масличко, і трішки тут у мене як сиворотки, сюди наливаю всерединку. Це ставлю на пароварку. Чекаю 30 хвилин і хай вариться. Провірте, щоб ніде у вас тут пар не виходив. Середній вогонь. Чекаємо. Аромат вже стоїть. Що, 30 хвилин пройшло, і я вже вимикаю манти. Як же це ароматно. Так, готові? Зараз. Отак.
Ай, яка смакота! Яка смакота! Чуєте? Угу. Я зараз візьму на тарілочку, щоб всі ці не охолоджувалися. Ми один з вами скуштуємо. Які вони сочні! Зараз я вам покажу. Дивіться всерединку. Дивіться, які вони соковиті. Соковиті. І тісто тоненьке. Це саме головне, щоб тісто було тоненьке. Дивіться, світиться. Світиться в мене тут начинка. Будемо зараз коштувати. Що, то я розмовляю, прикрила, щоб не охолоджувалися. Ай, який ми візьмемо, який ви хочете? Давайте оцей візьмемо, да? Давайте, дивіться, все відстає, нічого не прилипло зовсім. І прикриваю, щоб вони були тепленькі. Знизу в мене там ще гаряча вода, так що хай вони тут стоять. А ми з вами зараз скуштуємо цей мантусик. Красота. Сметана, соус. Можете додавати все, що хочете. Хочете його вертіти, давайте ми зараз його скуштуємо. Зараз я його так навпіл розріжу. Ай, дивіться. Дивіться, яке тоненьке тісто. Дивіться. Серединка тут, де ми закручували оцей краєчик, тут без начинки. Якщо вам не подобається, ви можете так прийняти. Тоненько, соковито. І краєчик смачний. Дивіться, як соковито. Це потрібно руками брати і їсти. Куштуємо. Що ви чекаєте, що я вам скажу? Що це не смачно? Ні. Це дуже-дуже смачно. І я дуже хочу, щоб ви приготували. Якщо маленькі мантусики робити, то багато часу потрібно. А так, 15 хвилин і все готове. Ну, 30 хвилин, щоб зварити. Дуже смачно. Я закінчу розмовляти, тому що я хочу продовжити. Дивіться, яке тістечко тонесеньке. Яке ж воно тонесеньке. Це смак. Якщо буде товсто, то це не буде смачно. Ай. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Придумуйте, готуйте. Що б ви не готували, саме головне настрій. Настрій. До побачення, до нових зустрічей. Діліться відео. А можливо, хтось іще не готує такі величезні мантусики. До побачення.